В Ужгороді відтворили мурал, аналогічний тому, який був знищений окупантами в Старобільську, що на Луганщині. Відтепер це зображення прикрашатиме бокову стіну Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка. Ініціатором відновлення муралу є команда мистецького об'єднання «Bet on Art», яка організовувала мистецькі акції на Луганщині до початку повномасштабного вторгнення РФ. Коли я дивлюсь на цей мурал, я згадую своє місто, Старобільськ, Луганщину. Я думаю, що нам вдалося принести тієї культури, тієї культурної аури Луганщини сюди. Сергій Жадан родом з Луганщини, тому ми вирішили його намалювати Старобільську і тепер як перенести сюди в Ужгород. Ескіз був обраний з артбуку відомого українського письменника Сергія Жадана. Також на стінопис нанесли рядки з його віршом «Пливи, рибо, пливи». Ужгородський мурал дещо відрізняється від луганського. Зокрема, колір фону обрали синій замість зеленого. Цей мурал трошки видозмінений. По-перше, текст ми взяли іншу цитату з вірша Сергія Жадана, для того, щоб все ж таки ужгородський мурал мав свою родзинку. І за кольором він трохи відрізняється від того, від оригінального. Тому що це свого роду і копія, але все ж таки це оригінальний, унікальний витвір вуличного мистецтва. Над відтворенням муралу «Пливи, рибо, пливи» працювала заслужена художниця України Людмила Корж-Радько та ще семеро студентів Закарпатської академії мистецтв. Ідея надихала, напевно, теж ця сама і погода сприяла. Ми зробили за 5 днів. Це якісні фасадні акрилові фарби, які, якщо вірити тому, що нам за нас забили, вони будуть стояти довго і будуть не втрачати колір. Ми кожен день сюди приходили, зранку до вечора працювали. Спочатку ми за допомогою прожектора, проектора зробили малюнок цього всього, і потім вже наступний день прийшли, робили в кольорі це все. В Ужгороді Луганському мистецькому об'єднанню відтворити мурал допомагали ряд організацій, зокрема ГО «Простір молоді». Підтримало таку ініціативу і керівництво краю. Вислів «Пливи, рибо, пливи», що говорить про, символізує свободу і волю українського народу. Для нас це, так можемо сказати, велика честь, що у нас в Ужгороді такий буде відомий мурал, зображений саме тут. І дуже важливо про те, що тут велика кількість внутрішньопереміщених осіб, щоб вони бачили, що ми боремося разом. Після офіційного відкриття муралу у дворику бібліотеки відбулися виступи музикантів, поетів із різних куточків країни та презентація фотовиставки.